Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Вау! Ах, подивіться, що тут. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі. Зараз все розкажу. Чоловіча кухня розпочинає свою роботу. І ви знаєте, що на численні прохання наших глядачів, зокрема поціновувачів вегетаріанського способу життя, ми вирішили вам зробити серію, таку лінійку рецептів на кухні сніданку, які вам точно сподобаються. Сьогодні готуємо традиційну для близького сходу страву, яка називається шакшука. Найсмачнішу я їв в Ізраїлі. В її основі мають бути овочі, зокрема, велика кількість томатів із цибулькою, потім самі яйця, і починаємо смакувати. Ви знаєте, що сьогодні буде вдосконала наша шакшука завдяки нашому другові, гастроблогеру і адепту вегетаріанства Едуарду Насирову. Справа ось в чому. Він вже кілька років, треба сказати, що має власний, ось ви бачите Едуарда, власний смачний блог про вегетаріанську їжу «My Happy Food», має власний Patreon, де ділиться ексклюзивними і неймовірно смачними рецептами, які створює сам. Бачите, просто дуже все професійно і яскраво. І незабаром в ефірі сніданку ціла серія вегетаріанських саме рецептів від Едуарда Насирова. Стежте за нашими анонсами і смакуйте разом з ним, друзі. І вже переходимо до шакшуки. Едуард Насиров радить сьогодні додавати, власне, окрім томатів, ще й те, що зараз просто передає смак і аромат, цю духм'яність ваші телевізори. Тут кабачки, тут цибуля, тут болгарський перець і ота сама гостринка. Гостринку ви регулюєте за допомогою перцю чілі. Повний набір інгредієнтів зараз на ваших екранах. Дивіться, доволі все таке розмаїття таке і таке строкатість, да, в наборі інгредієнтів для вегетаріанського способу життя. Але, друзі, тут зараз ми робимо що? Ключове. Тут додаємо оцю, на цьому етапі трошечки тих самих томатів. Я раджу далі все не дуже присмажувати на даному етапі. Чому? Тому що от та сама томатна свіжість трошечки має зберегтися, щоб не все перетворювалося на таку суцільну жижу і не було перетримане, переварене або перетушковане. Щоб відчувалися шматочки інгредієнтів, кабачка, які, бачите, ще зберігають таки свою структуру, та, і навіть перець. І от зараз вже можна на цьому етапі робити основу для шакшуки, а зараз вбивати сюди яйця. Щоб вони туди потрапили правильно, треба зробити ось що. Так, Олешка, дивіться, я роблю таку ямочку, фактично так розгрібаю овочі, і в цю ямочку розбиваю обережно яйце, але таким чином, щоб у нас жовток зберігся, тобто не розлізся, не розтікся, не пошкодився. У тебе очки вийшли такі, ще не вистачає усмішки. Отут, отак, от, да? Отут, так, правда. Люсь, тут... Слухай, а може потім, я не знаю, якимись просто свіжими помідорами посмішку виставиш? Добре? Так. Оцим у тебе лишилися порізані, вже в кінці, ти, не мене. Ти з фантазіями, я знав, що тебе все добре. Так, дивіться, друзі, тепер трошечки поперчили зверху. Трошечки. Додали, як рекомендує Едуард, підкопчені паприки і трошечки отут посолили. Трошечки. І увага, далі 3 хвилини, не більше, смажимо з закритою кришкою, щоб зверху схопилися трошечки яйця, трошки покрилися тою білковою плівочкою, а всередині залишилися рідкими. Так от. Друзі, а тим часом ми підійшли до нашого фіналу чоловічої кухні. Сьогодні готуємо, а радше вже приготували шакшуку у нашому виконанні. І за натхненням, і за рецептом Едуарда Насирова. Друзі, випробуємо останній мазок, акорд. Іди сюди, Людмила. Дивіться, посипаємо зеленню, петрушка, кріп або кінза. Рясно. І пам'ятаємо, що нам треба зробити по максимуму так, щоб
Жовток зберіг свою текстуру, а зверху схопився білок. Ну і це все ми готували під закритою кришкою. Недовго, коли все зібрали докупи, впродовж 3 хвилин. А, і ще фішка в чому? Ні в якому разі шакшуку не подавайте на окремому посуді, на тарелях, в п'ялах або ще. Тому що шакшуку їдять з тої самої посудини, або каструлі, або сковорідки, в якій ви готували саму шакшуку. Ось саме з неї берете хлібчик або грінку. Шматочок. І отак от занурюйте в яйце разом з овочами, разом з зеленню і кайфуйте. О, о! Диви, жовточок не розлізся. Надзвичайно смачно. Так берете от калапуціяти, калапуціяти. Надзвичайно смачно, я не хочу тут калапуціяти, бо зараз захочуть скуштувати ще в нас наші колеги, тому я отак зроблю. Ось. Людмила Барбів завжди делікатна, навіть таких питаннях. Спробуйте, друзі. Спасибі Едуарду Насирову за рецепт, за натхнення. Будуть іще обов'язково. Ми реалізовуватимемо його ідеї гастрономічні на кухні сніданку, його ресурс My Happy Food. Доєднуйтеся, дивіться і подорожуйте зі смаком. Сніданок з ним +1 далі буде.